Хвороба спіткала Сашка зненацька. Ця хвороба взялася не звідки, просто всі взагалі були в якому шоці. Чи банально від простої простуди, звичайно, була гнойна ангіна. Гнойна ангіна це все показала. Збільшення лімфовузлів. Потім операція в нього в онкологічній лікарні була. І звітом за аналізи виявилося, що в нього така хвороба. Для лікування хлопчика родині потрібні додаткові кошти. На сьогоднішній день Хмельницька область забезпечена від 80 до 90% медичними препаратами. Наскільки коштів потрібно, я не знаю. Тому що на сьогоднішній день я вже трачу десятки тисяч гривень. Це так. Здорова їжа, докупляти те, що скажуть, потрібно докупити, все остальне. Батько Сашка каже, їх підтримують і друзі, і просто небайдужі люди. Одним із кроків на зустріч сім'ї стали благодійні змагання з баскетболу. Взагалі дуже дякую своїм друзям, що вони зібралися, допомагають мені. Це такий тяжкий час для мене, для моєї сім'ї. Друзі додають, залишитися осторонь просто не змогли, тож вирішили провести змагання з улюбленої гри маленького Сашка, щоб підтримати його морально. До того ж, кожен охочий зміг допомогти родині фінансово. Мільйонерів у нас нет, а лечение нынче очень и очень дорогое. Это исчисляется не десятками и даже не сотнями тысяч гривен. Приходится делать все своими руками, как говорится, с мира по нитке. И каждый может хоть какой-то посильный ему вклад вложит. Мы хоть как-то поможем нашему другу. Участь у змаганні взяли дві дорослі та дві дитячі команди. Молодші неодноразово представляли Хмельниччину на Україні. Цього разу грали не тільки за перемогу. Сьогодні от наші діти вони хочуть допомогти нашому Сашкові. Це також мій учень, який завжди любив баскетбол. Я також хотів, щоб його син грав у мене баскетбол, і він буде в мене грати, тому що ми допоможемо, він стане здоровим. Ми хочемо, щоб всі діти на Україні були здорові. Цю гру ми граємо заради мальчика, який хворий на рак. Кожна людина небайдуже повинна допомогти. Це ж добре. Спортсмени розповідають, на майданчику зустрілися з гідним суперником. Гра була не дуже, як би сказати, вдала, але ми старалися, не можуть дві команди виграти, одна сильніша, друга слабша. Команда суперника була сильними, та наш тренер вибрав правильну тактику, а ми зіграли так, як він хоче, і саме тому ми перемогли. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.